На Львівщині зіткнулися «Опель» та маршрутний автобус. Є загиблі. Це сталося на автодорозі Жовква-Ковель між селами Туринка та Боянець. Попередньо встановлено, що саме водій «Опеля» виїхав на смугу зустрічного руху, чим і спровокував смертельне ДТП. Керманич іномарки загинув на місці, а його пасажир отримав численні травми і був госпіталізований. У автобусі майже ніхто не постраждав. Після надання допомоги їх відпустили. Наразі відкрито кримінальне провадження за порушенням правил дорожнього руху.